Нічний Дніпро. Центральним проспектом міста мчить БМВ. В якусь мить іномарка стає некерованою, злітає з дороги та врізається в дерева. Перше дерево зацепилося бампером, друге вже непосередньо водійським місцем. Поміж цих дерев стояли двоє пішоходів. Чоловіки чекали на маршрутку. Поталанило не всім. Один парень відійшов, відбіжав від машини. Вот. Он целый, живой, да, все хорошо, а другой стоял чуть далее, и его уже машина непосредственно захватила и пронесла чуть дальше. Он табак валяется, он посередине, между бігбордом и деревом. Шансів вижити 50-річний пішохід не мав. Чоловік помер миттєво. Втім, це була не єдина смерть. У кареті швидкої зупинилось серце 21-річного пасажира іномарки. Єдина, хто вижила в страшній ДТП – юна водійка БМВ. Попри присутність патрульних на місці аварії, 19-річній Ангеліні вдалося зупинити першу ліпшу машину і дати драла. Факт зникнення кермувальниці з місця злочину підтвердили в обласній поліції. Вже опросили 5 чоловік, які утверджують, що перше время вона знаходилася на місці, після чого скрилася. Що ж стало причиною трагедії? Ми можемо говорити однозначно про перевищення швидкості. Свідки пригоди твердять, у салоні БМВ бачили кілька пляшок пива. Втім, чи вживала призвідниця аварії алкоголь, стане зрозуміло лише після її затримання. На сьогоднішній момент ми проводимо всі необхідні заходи для того, щоб встановити її місцезнаходження. Якщо горе-кермувальницю упіймають, за смерть двох людей їй загрожуватиме від 7 до 12 років тюрми. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.